Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливість цікава. Ми сьогодні у нас чудова, прекрасна гостя, яка нерідко буває в цій студії, і кожного разу це дуже круто, тому що, знаєте, говорити про культуру, про наш, ну я не знаю, це шоу-бізнес, не шоу-бізнес, ну в будь-якому разі, телебачення в тому числі, таку, знаєте, це середовище треба, для того, щоб про нього говорити, треба мати дуже хороший смак, от повірте. Я, наприклад, про це рідко беруся говорити. Я люблю просто обложити говном, коли це очевидно, що це говно. А так, зі смаком у мене проблеми, тому я і цього не роблю. А є люди, які можуть це робити, тому що у них на роду, ще де не буду казати, написано, що вони цим мають займатися. І от сьогодні у нас в гостях людина, якою за глаза, як то кажуть, ми називаємо арт-леопардиця, а по факту вона, звісно, арт-оглядачка. І, напевно, найвідоміший український культурний оглядач всього цього нашого пандемоніуму, називаємо так, і те, звичайно, пані Лена Чеченіна. Привіт. Слухай, хорошо. Арт-леопардиця цього пандемоніуму, а? Клас. Красиво звучить. Дуже гарно, так. Мені слово пандемоніум подобається. Ну, та, багато різних слів є, які можна описати те, чим я займаюсь. Ну, я думаю, що... Про це зроблять потім. Ну, я в двох словах маленька передісторія. Дивіться, пані Лена стала у нас, повірте мені, ну, все-таки вже певне життя є поза війною. Я вам скажу, що от просто прекрасний скандал. Такий, знаєте, аж повіяло чимось таким рідним, знаєте, коротше. Один з каналів, зараз Лена сама все розкаже, випускає лайно, Лена пише про це лайно, всі починають мочити це лайно, виходить на рівень там аж чиновників. Канал, а що канал? От, коротше, розказує про всю цю історію, бо може хтось пропустив, а вона така смачна, що просто... А канал каже, що ви несправедливо на нас накидаєте, хейтите, насправді ви просто не розумієте гумору. Дед. Це за сатира просто була, і ви її не зрозуміли. А ти давай спочатку. Отже, канал такий-то, серіал такий-то. Ну, я тобі кажу, бо багато хто, може, не в курсах, не Та, звичайно, читають. Не в курсах, ну, справа в тому, що, ну, вийшов на телеканалі ТЕТ, це такий, вважається, молодіжний канал. Молодіжний, у нас ТЕТ, і новий канал, от вони ти такі. Так, 45+, 46+, ні, він да? Вважається геть, справді, молодіжний І що, канал. Реально дивляться молоді люди? Ну, дивляться. Але ну тут треба говорити, що телек ми дивляться і в Ютубі, на різних діджитал платформах. Телек зараз це ж не коли ми кажемо, що я не дивлюсь телек, це ні, тому що телек зараз і в Інстаграмі, і в Телеграмі, тобто він свої щупальця запустив уже скрізь. І це правда, я теж розпустив свої щупальця. Ми на радіо розпустили щупальця, так. І якщо говорити, от навіть недавно була там черговий Київ Медіа Вік, тобто це тусовка для медійників, і вони ну теж знахшибатіну там думку сказали. Нарешті про те, що вимірювання, те, яке ми постійно називаємо ну, рейтингами, які нам приходять телевізійникам постійно на пошту кожен день, то це вже застаріло. Це ж треба брати і діджитал платформи, і все інше. А ми орієнтуємося до цього часу лише на ефірне мовлення. А це неправильно, тому що не так багато людей дивиться ефірне мовлення. Ну коротше, на ТЕТі вийшов серіал, який називається «Встигнути до 30». Я цей серіал, ну скільки я його оглядаю, думала подивитися трішки пізніше. Але мене почали тегати різними там фейсбуками, інстаграмами, люди, які там знають, з якими я дружу, які знають, що я займаюся серіалами нашими українськими, і почали тегати під дописами. Це, дописи. От, вибач, одразу уточнюю, це свіжо знятий серіал. Це свіжо знятий тобто, серіал. Тобто буквально під час вже великого вторгнення. І це комедія. Я сподіваюся, не за державні хочу гроші? Ні. Це треба наголосити, що тому що багато в коментарях уже люди, які звикли до цього срачу з державними коштами, ні. Але його продюсери попередньо отримали державне фінансування на твій улюблений серіал «Санаторій Незабудка». Я знав, що з мирозданням... Я тебе обожнюю, Чеченіна, давай, бачи. Але хочеться сказати все-таки на захист Незабудки, там дуже хорошого режисера вони взяли, Мирослава Латика, я за нього дуже вболіваю, мені дуже подобаються його фільми. Пані Самойлюк казала, що вона теж трошки вафіла. Та, це режисер, який зняв, наприклад, «Королі репу», це достатньо сміливий режисер, я, наприклад, його люблю саме за це, він здатен зробити щось таке, на що не здатні там інші режисери, тому буду я все-таки за цей серіал вболіваю через Мирослава. Не хочеться, щоб його змусили зробити якусь фігню.
брехню. От. Але тут, значить, ми бачимо цей серіал, і в цих дописах, в яких мене тегають, люди постили уривки із першого ж епізоду і офігівали. Офігівали як в дописах, так і в коментарях. Чому? Тому що там йдеться про трьох дівчат, які зустрічаються в барі, їм всім, у них всіх день народження 29 років, і у всіх в них якісь є негаразди, і от вони вирішують до 30 років вирішити всі свої проблеми, почати нове життя. Так, і так. Одна з них, з тих дівчат, вона приїздить із Коломиї, одразу вона заходить в це кафе і намагається ляснути по попі якісь прокляті мужики. А так? Чому вона нікого по попі за мене? Вона їм дає здачі, тому що це справжня сільська така баба українська з Коломиї. І з Коломиї, так. Коломия – це село, виявилося. І це село? Автори її позиціонують як дівчину з села, вони це заперечують. А Коломия – це село, значить? А Коломия – це село, але у фільмі чітко видно, що це село, тому що є кадр з гори знятий, Коломия, 2000 рік, написано, і це гірське село. Показують не Коломию, не місто, а гірське якесь село. І кажуть, що це Коломия. Дівчина з Коломия, вона відповідний має вигляд. Ти так не вигляд. Кажи, що дівчина з Коломия, у мене одразу зовсім інший. Знаєш, така пісня є класна? Братів Гадюкіних, ну, звичайно. Я обожнюю цю пісню. Ти вийшла як сонце за хмари, як, ладно, ну, як вийшов камінь з нирки, ну, Боже, ну. Так, да, трамвая вийшла. Це чудова пісня, так, але там зовсім не та дівчина, і вона приходить, долучається до інших дівчат і починає одразу таким суржиком говорити, видно, що вона село. Вона суржиком починає говорити, причому, що людей взагалі здивувало? Мало того, що це образ, ну, в селі нічого немає поганого, а от в стереотиповому селі є погане. І в стереотиповому селі стереотиповий в голові російських і радянських пропагандистів, які роками кліпали образ такого українського селянина, який не схожий на українського селянина, от вони просто такий образ. Це має бути одразу дурник. Рагулька, когут такий, да? Когут, це щось етнографічне має бути, тобто це, вони повинні мати вигляд 18 століття, навіть якщо це знімається 90-ті роки, 2000-ні, 80-ті, все одно це має бути дерев'яна хата, дерев'яні лавки і сидять в вишиванках з вусами в брилях, значить, ці всі українчики. І ось ця дівчина з Коломиї, от вона саме така, показують, як вони з татом сидять в своїй хаті, обвішані рушниками, теж дерев'яні лавки, вони в вишиванках сидять, оце такі. Але чомусь, по-перше, це здивувало глядачів, які не дуже дивляться українські серіали, напевне, не звикли до цього. А по-друге, вони здивувалися дуже тому, що дівчина з Коломиї, вона говорить із не просто російський український суржик. Не просто українська мова із додаванням російських слів, а з додаванням характерних російських слів, які не вживають навіть українці російськомовні. Наприклад, кура і греча, кура греча, це в неї півень Петя. Серйозно? Тато на неї каже доча. Ну, тобто, люди були в офігіванні. Тобто, Коломия. Це Коломия. А ти була Коломийкою? Я була зовсім недавно в Коломиї. В мене така гастролі були Франківськ, Тернопіль. Я заїхала в Коломию. Це чудове місто, маленьке. Я теж з маленького містечка, тому мені цікаво дивитись теж на інші маленькі містечки. Я прогулялася з великим задоволенням. Там випила кави. Типове європейське місто. Так, з такою правильною ротондою, з усіма штуками. Ну, тут нічим не відрізняється від якоїсь баварського містечка. Там дуже гарно зроблені вітрини. Я, до речі, по цьому сужу цивілізованість міста, якщо там накидані якісь манекени дурацькі. А це в них дуже-дуже гарно. Я обійшла майже все місто. Це в них село. Ну, тобто, що відбувається? По-перше, автори не пропрацювали взагалі матеріал. Це абсолютно нормально для серіалів. Це не нормально для кіно має бути, де дається більше часу на осмислення, коли там люди сидять і думають, так, якщо ми вводимо в сюжет персонажку із Коломиї, що ми повинні зробити? Зайти, вивчити, що таке Коломия, да? Ну, якщо вона з Коломиї, приїхати туди, подивитись, що там, це сюжетна говорить, лінія ціла, да, окрема. Для чогось вона потрібна? Звичайно. Актори що повинні робити, якщо ми говоримо, що актор чи акторка має готуватися до ролі? Поїхати в ту Коломию, подивитися, як люди говорять. Навчитися так говорити, як говорять ці люди. І грати потім цю дівчину. Звичайно, цього пророблено не було. Кура і греча, так? Да?
Це навіть на йоту не було пророблено. Вони навіть не зайшли в Вікіпедію, щоб подивитися, що в Коломиї там близько 70 там, тисяч охрініть. Населення. Це вже нормальне місто. І навіть в Вікіпедії, так, це джерело, ну, таке собі, да, але якщо навіть елементарно туди зайти, там дуже довгий список із, ну, саме історії цього міста, яка угу. починається гень колись, і там було і те, і гімназії, і музеї відкривались, і... друкарні, і, ну, тобто це настільки штанга, тобто якби, ну, я так розумію, що вони просто обрали це місто, бо, можливо, їм кумедно звучить. Mm-hmm. Коломия, Жашків, ну, воно так прикольненько, потішно, да? А Крижопіль. Тут, ну, Крижопіль може Сатанов. Бути. Сатанов. І ще попробуй, ну, я так підкидаю угу. ідеї. Хороша ідея, попробуйте. І ось так це все відбулось. І більше того, далі, ну, це все коли понеслось, далі, ну, власне, чому я розповідаю, що, що це в саме в Фейсбуці, навіть більше, ніж в Інстаграмі відбулось. Це не, ну, не я була першою, хто обурився цьому всьому і написала в саме огляд на Детектор Медіа. Я відштовхувалась від реакції людей, і от далі написала свій, подивилася звичайно. А що писали серіал. Під цим серіалом? Його ж, напевно, вже викликали кудись в мережу, чи ні? Уже зараз я подивилась. Я, на жаль, не подивилась, що які саме дописи писали одразу, тому ага. що зрозуміло, коли вже почався вони цей скандал. Вони прибрали все, так? Да. Ні, вони не прибрали. Вони там просто дуже багато негативних коментарів, особливо під першим епізодом. Але я написала на Детекторі огляд цього серіалу, запостили. Він дуже тайно добре розійшовся. В мене є теж в підписниках, в друзях люди з Коломиї, от вони говорили, що там великий скандал робився да, в пабліках коломийських, і зрештою змусили громадська думка. Бачиш, громадська думка, це я дуже так, так ціную. Має бути. Це так і має бути, так. Змусили мера Коломиї супер. Вийти і ну, записати тебе ж теж у Фейсбуці, що я теж обурений, ми всі обурені, давайте ну, телеканал ТЕТ, ну він вимагав від них вибачень і зняти це з ефіру з Ютубу. Ось, але нічого з Ютуба там не зняли, і вони, по суті, вони викатали потім свій спіч на сайті ТЕТа, можна було знайти. А я його прочитала, і це, звичайно, з моєї точки зору, теж велика маніпуляція. Взагалі, це нормальна історія. Коли ну, в нас, в принципі, знімають фігню, та? У нас телевізійники, серіальщики там дуже не звертали раніше увагу на оці всі стереотипові мислення, з цим треба боротися, якийсь там образ села, все це є, і треба якось перебудовуватися. Ну, окей, налажали. Наприклад, отут, там моє відношення до каналу СТБ, як до виробника треш-контенту, звичайно, таке собі, але от у них впродовж часу повномасштабного вторгнення було щонайменше два таких факапи, ну, найтри, так, коли вони, ну, вони ж всі канали поназнімали, поназамовляли контенту, ну, наперед вони це роблять, а тут хопа, повномасштабна війна, і вже той контент не можна показувати. От різко змінилася точка зору українців, вже ми не хочемо дивитись російсь мовою серіалі. Угу. Хоча ще два місяці до повномасштабного вторгнення на Плюсах виходив останній сезон «Сватів», який пішов з чудовими рейтингами. Там була зображена Росія, там був зображений Фьодор Добронравов, який з самого початку підтримав окупацію Криму. І всім було взагалі пофігу на це все. Всі угу. цей серіал захищали. Як так ви, типу, руки геть від «Сватів», що, типу, ви там такого? Ну, там, ну, актор, ну, тако, ми за то... Яка різниця? Ну, ми його любимо. Ну, що, ну, хто не ляп? Там. Ну, давайте не будемо про це говорити. Два місяці буквально. Повномасштабна війна, все, це ну, просто як відрізало у всіх. Капітальний злам у свідомості людей. Ніхто не хоче дивитися вже на російських акторів, але російською мовою не хочуть дивитись. І, а телевізійники якось не встигають за цим розвитком. Плентаються в кінці суспільної думки. І так вийшло, що вони намагаються, почали намагатися якось цей контент впихнути в ефір. Ну, тому що шкода, купа грошей витратили. І вони спочатку випустили «Холостяка» з озвучкою українською. Всі з них ржали, безумовно. Там ще був такий період, що не могли ми домовитися показувати розважальний контент чи не показувати. Да, зараз да, майже всі вже згодились із тим, що так, треба показувати, бо ми можемо просто загнутися, якщо ми не будемо там сміятися над чимось. Але «Холостяк», кумедність була в тому, що там майже всі російською говорили.
Навіть люди, які в житті говорили українською, це дуже смішно було. І взагалі холостяки ці сезони були такими переважно російськомовними. От і тут їм довелося це все озвучувати. І це був перший поштовх такий і до виробників, що всі шоу, реаліті, взагалі все потрібно знімати українською. І щоб це самі учасники розуміли, тому що нікому не хочеться, щоб потім була на тобі якась озвучка не дуже якісна інколи. Далі вони хотіли випустити вагітну у 16, майже на річницю на роковини, даруйте, повномасштабного вторгнення на початку лютого, з 5 лютого повинен був. Поясни, а от як це взагалі в голову? Ну, тут я не знаю, от ладно, чорт з ним там, з смаком. От як це в голову приходить? Немає зникло відчуття недоречності. Так це ж навіть вже не про українську мову. Ні, це відчуття недоречності. Ми з тобою говорили про, я тобі розказувала про серіали, які там є сюжети. Ну, от мої улюблені серіали, де реально культивується насильство сімейне, сексуальне насильство. Я не перебіжу, реально є фільм «Капітанша», де зґвалтували неповнолітню дівчину, головний герой, на початку п'яний, а потім вони одружились і жили прекрасно сім'єю. Тобто, і це він показується як благородний чоловік. Я не втомлююсь про цей серіал скрізь говорити, тому що це якась катастрофа. Тому що, і більше того, я коли говорила з багатьма... Це з тебе ж, да, робила? Це робила на каналі «Україна», виходив цей серіал. І це російсько-український серіал, на Росію теж ішов. В багатьох справді є уявлення і у старших людей, і далі я чула в житті в такій ситуації, що люди вважають, що це нормально. Ну, тобто, що після таких випадків порядний чоловік просто повинен одружитись і цим показати. Порядний, так? Ну, так. А ти живеш із своїм гвалтівником, як з чоловіком. Ну, це вважається ок. Це вважається... Ні, ну, якщо там, знаєш, в принципі, я от не знаю, ти бачила, там в Рашки там якраз відео гуляє, там якась бабера така сидить, значить, з каким-то... Причому там реально, то чувак сидить, знаєш, от він нагадує, от реально, от какого-то... Ні, не буду казати Смумріка, тому що це хороший персонаж, а там, ну, я не знаю... Какой-то пень такой, знаешь, и он такой, она говорит, я вообще считаю, там про аборты, знаешь, зараз раскручивается история, что надо аборты всем запретить. И она говорит, я вообще говорит, считаю, что нужно отменить высшее образование для женщин. Ну зачем это высшее образование? Mm-hmm. Вот они пока там учатся, так уже и этот самый возраст заканчивается детородный. Mm-hmm. И наверное, мужик немножко цей выпал в осадок, говорит, так вы что ж предлагаете типа в прошлое вернуться? А что в этом плохого? Я уже давно на це дивлюся, я думаю, ні, ну твою ж ти мать, ну як це вообще возможно? Усім, хто відірвався від реальності, я раджу дивитися «Супермаму» на тому ж СТБ. Як? «Супермама» шоу називається, одне з моїх улюблених. І я хочу сказати, що я виявила... Ну, по-перше, це... Супермама, так? Супермама, так. Чого ж мені так страшно? У мене аж волосся дибки стає. Там, по-перше, там ведучий Дмитро Карпачов, який не психолог. Не психолог. Спасибо, що не арестуєш. Але вони його позиціонують. Тобто вони грамотно юридично придумали його підписати ведучий, але поводиться він. Чогось цей ведучий дає консультації, як потрібно виховувати дітей. І цей типу психолог в нього є і соцмережі, і Instagram, Telegram, і він тренінги проводить. Тобто це людина, і учасниці думають, що він психолог, і от він, вони в нього питають поради. І там дуже багато всякого крінжу. Я там розумію, що учасниць провокують на те, щоб вони одне з одною сварились. Нахрена але... люди туди йдуть? От поясни мені. Це не акторки, це реальні люди? Це реальні люди. Багато іде з чисто прагматичних міркувань. Бабло. Наприклад, блогерки, вони йдуть, щоб розкрутити YouTube-канал, або то зовсім недавно була там директорка івент-агенції, теж іде, щоб розкрутити Ескортніс, свій бізнес. Ескортніс, наверное, да? Ні, івент-агенція, там влаштують там дитячі свята, весілля, оце все. Але йдуть багато жінок, які, напевне, справді думають, що, ну, от класно, я ж, ну, класна мама, піду, ну, всім покажу, а там з тебе роблять дуру, звичайно. І там дуже багато думок таких, що в 37 років ти вже, ну, вже все, обурюється, як це так в 37 років ти народила дитину. В смислі? Це вже... ти що, не думаєш, що дитина твоя в такому-то віці не такою якоюсь народиться? І починається оце, як це? Це ще страшно, старорадяч. Ти мені скажи, це коли закінчиться? Дивись, я думаю, закінчиться, тому що у нас суспільство все-таки, ну, зараз дуже змінюється і багато критики. До речі, це таке крінж-шоу, я просто побачила, відкрила якраз для себе, що дуже багато чоловіків,
дивиться цю супермаму, щоб поржать. Ну, його багато ні, ну, це людей я розумію. Дивиться, щоб поржать. Типа дунуть? Так, і стільки багато чоловіків, і серед моїх френдів, колег, там, журналістів, класних, дуже розумних людей, просто дивляться це, щоб просто по... Ну, просто по взяли ми медичного канабісу, задули і посмотрели супермаму, да. Але щоб так, ми не забули, бо ми з тобою вічно відхиляємося від теми. Пробач, будь ласка. Що, я хотіла менше з тим похвалити СТБ, тому що вони тому що вони далі цю, оце ж у них вагітна в 16, вони хотіли її дати. Люди всі наїхали на них, вони скасували показ. Потім вони випустили анонс серіалу, там знімався росіянин, вони почали думати, а що ж робити, зробили дікпік з нього, діпфейк, так? Господи, я не можу реально дікпік викликати. Використали, значить, зовнішність іншого українського актора, їх якось поєднали і вийшло це. Але ще третій український актор зрозумів, що це щось не так, і він записав звернення в Інстаграмі, і СТБ без виправдань, без ніяких, абсолютно чітко говорили от кожного разу, коли вони лажали, що все, ми знімаємо з ефіру, типу, сорі, облажались, знімаємо з ефіру. Або сорі, облажались цим з дікпіком, не будемо видавати серіал в ефір, ми скасовуємо його до побачення. Тут же ТЕТ, після цих вагітного 30, хотіла сказати, господи, встигнути до 30, вони викатали наступну заяву на весь цей, ну, при тому, що достатньо аргументовано люди їм із Коломиї пояснювали, що це не ок, що це мало того, що образливий якийсь образ, він ще й неправдивий. Абсолютно. Він така кура і греча в Коломиї, так. Твою мать. Ну, тобто тут людей, мені здається, навіть більше обурило не те, що там образ якийсь там образливий, хоча й це також, а що це, ну, як щось на голову не лізе, що це в них якась, як вони тоді це знімають, як вони сценарій пишуть, якщо вони настільки не проробляють персонажа. Я це називаю, впали в клавіатуру, написали сценарій. І ТЕТ написав, що, о Боже, нам, звичайно, шкода, нам вже шкода, що так все вийшло, але нас просто неправильно зрозуміли, просто люди травмовані. А, не признані генії? Ні, да? Вони звинуватили навіть, отак от не прям м'яко звинуватили глядачів і людей, які обурились, тому що вони травмовані через війну, і тому от навіть найменша дрібниця здатна спровокувати ось таку от історію. Єдине, з чим я можу... Ну, корой, вони не погодились. Акторка, яка зіграла цю Любу, вона теж в себе в соцмережах... А звідки вона родом, от мені Вона чудова українська акторка, вона грає в театрі. Їй нормально було це грати? Мені дивись, цікаво. Я просто... От ми переходимо про те, що давно цю тему потрібно підняти. От її трошечки піднімала недавно Рима Зюбіна. Теж чудова українська акторка, яка одна із тих акторів, які відмовились на відріз зніматися в будь-яких російських проєктах і спільних з російськими проєктами. Це дуже такий крок був сміливий. Дуже важливий. Ну, він теж сміливий, там тобі сильно по кишені било, да. Це все діло. І от вона була із тих, хто відмовився це робити категорично. І ще була Ірма Вітовська, Ада Роговцева, ну і багато інших акторів. Ось. Але вона вийшла так, що вона знялася в Юрику, який, я думаю, не треба, ну всі вже знають, що це за Юрик. І це вже такий фільм. От у мене колега на детекторі медіа, мені здається, подала хорошу ідею вимірювати трешові серіалі Юриками чи фільми. Ти знаєш, а може Юрик... Супермамах краще? Супермамах – це, напевно, реаліті-шоу можна виміряти, окей. А телевізійний продукт, ну, серіали, там, фільми телевізійні. А може, все-таки в Капітаншах? Бо в Капітаншах не такий резонансний, тому що, розумієш, якби Капітанша вийшла зараз, був би страшний срач. Просто ми змінились. Капітанша виходила в році там 2015-му, можливо, десь так. І тоді всім було нормально взагалі. Ці серіали дивилась їхня цільова аудиторія, яким було це нормально. І тоді було багато людей, які вмовляли. Оце, до речі, я там зацитувала. Я думаю, що ми можемо про це поговорити, коли наші продюсери відмовлялися перестати співпрацювати з Росією. Я приготувала кілька цитат, які зараз виглядають абсолютно дичина, але ці люди це говорили абсолютно правдиво в 2015 році. Цитати. Ми ж зараз договоримо про... важливо сказати про цей серіал «Встигнути до 30». Те, що, з моєї точки зору, виробники і актори, там, вони не зрозуміли взагалі, а що на них наїхало. От говорю, що акторка написала в Інстаграмі, типу, люди не зрозуміли гумору, і що а мені це гумор, так... Да?
І що їй, і вона, до речі, щира в цьому, я думаю, що їй дуже жаль, що їй, що вона, ну, ну як, їй погано від цього, що їй хейтять. Угу. Ну, тобто вона, їй не від того навіть зле, що от її серіал, її образ образив стількох людей. Їй образливо, що її ображають, що її хейтять, так? От, а те, що вона стала причиною, ну, її образ став причиною. Того розуміння немає, да? Нема розуміння. В нас багато людей, до речі, таких публічних, які мають шанси потрапити в якийсь скандал, дуже часто не розуміють, що вони когось ображають. Вони розуміють образу тільки коли вона на них починає виливатись. Вони навіть щонайменших там коментарів вже сидять, жаліються, що нас хейтять, нас булять. А те, що ви приносите якесь, як мінімум, дискомфорт іншим людям, вони цього не помічають. Тобто це така от позиція. Але треба сказати, ну, тобто, розуміння, що вони зняли лайно, немає в людей. І я розумію, що можна зняти лайно, там, наприклад, не смішне, або з тим гумором, який мені особисто не подобається. Гумор – це взагалі дуже суб'єктивно. Згоден. І якщо там немає якихось дебільних меседжів, так, то хай собі, я вважаю, воно буде. От такий серіал «Ромео, Джульєта з Черкас». Там не, ну, там, ти дивишся, мені не смішно це, але я там не помітила в цьому серіалі чогось, якогось ідіотизму. Зараз на новому каналі виходить серіал теж про село Голова. Угу. Я не змогла, от я додивила всі серії, які зараз є в доступі, я не змогла докопатись до жодного цього самого, тому що там немає ніяких стереотипів про село, немає, там, але водночас це є, ну, типу сатира, вони висміюють багато речей, але це не образливо. І там село показане правдиво, тобто там не ходять в вишиванках. А що головне, що я хотіла сказати, що мене тригернуло, тому що що таке стереотиповий образ українського села в стереотипах російських, оцих, в російських наративах? Це дуже відірвана від сучасності територія, яка різко контрастує із містом, яка є українськомовною. І місто було раніше російськомовним. Зараз в село представляється як суржикомовне, так, і як дурнувате якесь. Лишаються ці моменти. Всі мають бути одягнені в вишиванки, як, наприклад, великі вуйки або останній москаль. Там наші дні, але всі в селі виряджені в національні строї, так, як наче от вони в театрі грають. Те саме в інтер'єрі. Є серіал, про який я тобі розповідала минулого разу. Називається «Клан ювелірів». Львів російськомовний, одна з героїнь вагітніє їде до себе в село. Село візуально схоже абсолютно на Пирогів, наприклад. Хата з малюсінькими вікнами, солом'яний дах на цій хаті. Це, типу, 2000-ні роки якісь, так, описується. І далі вона заходить в хату, дерев'яні теж лавки, люлька підвішена під стелю, і вона вся різко переодягається теж в вишиванку, в таку, як на панщину вона збирається, наче йти, дитину принесла. Тобто в людей ось таке, вони справді думають, що українське село таке, тому що цей образ тиражується от уже зараз. І от мене обурило саме це, оці встигнути до 30, що люди абсолютно не розуміють, що вони знімають, і вони далі ширять стереотипи. І, а вони хто взагалі? Це росіяни чи українці? Режисер білорус. А, ну, тоді у мене питання більше є. Ну, там же ж є і сценаристи, там є і продюсери. Тобто він москаль. Ну, який він нафіг білорус? Це русня. Ну, він також знімав там раніше для Росії, але і наші знімали. Про що я хочу сказати? Теж важливо це проговорити, тому що багато людей теж там хочуть впадати в крайності, типу, кажуть, ага, ви, значить, кажете, що ці образи є образливими, значить, ви не хочете, щоб взагалі була критична думка щодо українців. Ви не хочете фільмів і серіалів, які би показували негаразди в нашому суспільстві. Тобто, якщо тебе ображає якийсь образ дебільний, значить, ти взагалі не хочеш ніякого критичного бачення. Що, звідки люди? Це, знаєш, та сама історія, ти критикуєш Зеленського, значить, ти парохобот. Ну, звісно. А ні, ти проклятий парохоскот. Парохоскот, так. Тобто, ти, один тільки варіант може бути. Був причини, чому ти критикуєш Зеленського. Або навпаки, критикуєш Порошенка, ти Зелебобік. Все, інших варіантів немає. Я хочу сказати,
що є в нас прекрасний приклад, який всі ми знаємо, це спіймати Кайдаша, де дуже критично Наталка Ворожбит подивилася на українське село, але вона сама бувала часто в дитинстві в українському селі, здається, на Полтавщині, якщо чи не Кривогреч, ну десь, здається, в центральній Україні. І вона ось розуміє, що це там. Теж дуже незугарне все. Там страшний будинок, страшне подвір'я. Бачиш, що люди хазяйнувати, головні герої, не вміють. Не можуть нормально собі будинок прибрати, щоб він був гарний. Вони сваряться постійно, тобто таке діло. Але це не образливі обі. Оце якраз є критика, тут конкретно традицій в селі якихось, і критика суспільна. Є припутні Аркадія Непетолюка. Багато є фільмів, які зображають село непривабливим, але правдивим, а не ти заїжджаєш в село, тобі виходять дівчата в віночках, і виходить вечора на хуторі бліздіканьки. Хочете блізна. Ладно, не буду. Тому ось такі у нас справи. І чому влаштувався срач? Ти ж зауваж, раніше, до повномасштабного вторгнення, таких срачів навколо серіалів, взагалі навколо телеконтенту, не було. Єдине, що було там інколи, там сварки навколо сватів, наприклад. Гучний проєкт. Тому що зовсім просто вже ворота. Вже усім, не могло не бути сречів. Який-небудь, от останній москаль був, великі вуйки трошечки менше. А так майже не було ніяких скандалів, тому що ці серіали дивилась цільова аудиторія. Цілі... А де вона? От хто це були? От твоя думка. Вона кудись ділася, аудиторія? Вона, Ця аудиторія, по-перше, частина її лишилась на... окупованих територіях? Ні, на тих же позиціях, на які були. Хоча змінилось те, що вони тепер хочуть дивитись українською, а вони тепер не хочуть дивитися російських акторів. А хто це? Це хто? Чоловік, жінка? Скільки років? Дивлячись, що? Більшості це жінки. Угу. Більшості це жінки. Якщо брати інформаційні канали, зазвичай там старша більша аудиторія, типу 55+, і більше чоловіча аудиторія на інформаційних каналах була. На таких загальнонаціональних, які показують серіали, переважно це жінки. Це жінки, розумієш, для кого знімають серіали. Серіали взагалі, як люблять казати наші телевізійні, їх не дивляться, їх слухають. Їх спеціально знімають так, щоб, умовно кажучи, Антоніна, яка сидить вдома, в неї є діти, в неї є господарство, в квартирі треба ладно вести. Треба, щоб вона могла включити цей серіал, він йде, вона паралельно відвернулась від нього. Щось робить, да. Миє посуд, міняє підгузки там малим, помила підлогу. Вона має вийти на 10 хвилин з кімнати і прийти через 10 хвилин, і все одно зрозуміти, що відбувається в тому серіалі. Тобто це ось такий рівень. Тобто це таке фонове дивлення навіть, так, фонове слухання цього серіалу. І відповідно ось такий контент відбувається. Тобто він і має бути абсолютно невибагливим, так? Тому що така аудиторія, але це ще відбувається на Ютубі. На Ютубі зовсім інша аудиторія, і ці ж серіали можуть бути зовсім іншими. У нас були спроби зробити хороші серіали. От як я казала, спіймати Кайдаша, мені дуже подобається, як, наприклад, я говорила недавно з акторкою з цього серіалу. І от вона та розповідала ту історію, яку звати Антоніна, яку ми і так знаємо про те, що на СТБ дуже не хотіли, щоб був цей проєкт. Вони вважали, що це якась фу. Це не про СТБ було. Не всі, але дуже багато там і людей, які інший контент серіальний виробляли, вони думали, що це якась фігня відбувається. Тобто шоуранерка Наталка Ворожбит, вона одна із найкращих драматургінь в Європі. Це правда. Це не перебільшення, при тому, що давно вона причетна до дуже крутих постановок європейських. От її п'єси йдуть в європейських театрах, і я дивилася, квитки купити не можна інколи. Квитків купити, тому що там німці розкуповуються все. І людям, які працювали на телеку, не вистачило клепки зрозуміти, що така людина не буде робити фігню з нею. Якщо вона прийшла робити проєкт, значить це буде щось круте. Але вони, можливо, не знали, хто така Наталка Ворожбит, нафіга їм це в драматургію цю влазити. І цей серіал, наскільки я розумію, запустився на СТБ тільки тому, що він отримав державне фінансування, достатньо суттєве, в Мінкульт тоді роздавав на патріотичні серіали.
І цей серіал зняли, і всі там казали теж, що, мовляв, ну, хай, хоч ми своїх грошей туди не вклали, державні, хай воно прийде з фіговими рейтингами. А воно порвало всіх. Так. А воно майже дотягнулося до Оксани Байрак. А? Оксана Байрак же в Росії, нагадається. Вона там знімає там свій серіал, і слава Богу, хай засирає мозок росіянкам краще, ніж Україна. Так вона є росіянка по своїй суді. Та, ну хоча прізвище в неї українське. Та пофіг, там багато кого прізвище українське. Ну, та. І, власне, що? І от виробники серіалів, вони от налаштовані на таку аудиторію невибагливу. Лишилась аудиторія, яка далі є невибагливою, яка далі теж не розуміє, що, ну, я не знаю, що треба там змінювати якісь підходи, так, вони, їм цей контент ок, і я бачила теж дуже багато позитивних відгуків. Але є люди, які після срачу побачили вже ці недоліки, просто вони, їм, ну, це люди, які там, наприклад, в селі ніколи не були, або люди з села, які звикли, що з них так насміхаються, і вони вже цей образ прийняли з самого дитинства свого, так? Вони звикли, що якщо ти з села, з тебе будуть насміхатись, і це нормально. Та? Є люди, які стидаються, що вони з села саме через такий контент. І після того, як от влаштувався цей срач, багато хто зрозумів, що це не, чому це неправильно. Тобто є... Для чого ці всі, чим срач відрізняється від нормального такого обговорення? Суспільство починає все більше і більше розуміти межі прийнятного і неприйнятного, ну, аргументовано через дискусію. Тому мені оці наші срачі в принципі подобаються. Я не з тих людей, які кажуть, що ой, тут українці всі сруться. Да, ясно, є срачі, які на порожньому місці влаштовуються, але є такі, які мають сенс. Ну, я з тобою погоджуюся, але найсмішніше в позиції цього каналу було те, коли вони в своєму цьому так званому зверненні навіть побоялися Лєнову назвати по імені. Твій огляд, це настільки, знаєте, позиція таких от сикунов, реально, от реально, от ви думаєте, вас, а хто, кому, слухай, а хто, ти ж знаєш прекрасно, хто знімав цей, всю цю історію? Може вони не хотіли просто рекламувати видання мене, це теж може бути таке. Ну, я просто користуючись можливістю, звертаюся до вас, вигрьобані сикуни, які навіть побоялися назвати ту людину, яка все ваша ленна творчість, і ще багато разів опустить, якщо ви будете пробувати. Ви би хоч мали сміливість назвати це прізвище. Ну, ви настільки дрібні і ублюдочні, що ви навіть побоялися сказати її ім'я. Shame on you, fuckers. Ну, ти знаєш, в юридичному сенсі мені навіть норм, тому що вони вимагали теж від мене вибачень. І тут, до речі, теж треба... Охреніть, за що? Дивись, треба... Вони в цьому... Ну, праві чи не праві, не знаю, але бодай, ну тому що я намагаюся, коли мені кажуть, що ти десь нафакапила, я намагаюся хоча б це осмислити і зрозуміти, тому що я теж там, ну, буває, теж буває ляпно. Або напишу щось. В чому їхня була претензія? Хоча вони не назвали ані видання, ані моє прізвище, тому чорт його знає, до якої авторки, про яку вони авторку говорять. Але якщо там припустити, що вони мають на увазі мене, я написала, що в акторки Анастасії Остриїнової характерна типова російська зовнішність. Так? І я це сказала не просто так, ні сіло, ні впало, тому що я розумію, що апелювання до зовнішності – це такий тонкий лід. Тобто туди, ну, ти, якщо не так щось скажеш, особливо, якщо ти працюєш в виданні із хорошою репутацією, Детектор Медіа таким є, ми намагаємося за цим всім стежити, то дуже легко, ну, теж когось образити. Тобто, і, ну, в матеріалі, де я критикую, що хтось когось образив, сама когось ображаючи, це не ок. Якось буде дуже іронічно. Але я, ну, по-перше, я сказала, що і в мене теж типова російська зовнішність, я навела приклад. У тебе типова російська зовнішність? Може, зараз цього не видно, Богдан, але якщо мені заплести косу, то повір мені, ти зразу в ополі берьоза стояла? Та, це берьоза получиться, зразу мене можна надягати на мене кокошник. Не ображай берьозки, скотиняка. Справа в тім, що, ну, в мене є трошечки російського походження, у мене дід росіянин з Рязані, ну, прізвище моє говорить теж. Говорить, про... от Бог, от порог. Проходіть. І я завжди думала, що я більше схожа на маму, ніж на тата, тому що так на перший погляд. Але потім я зрозуміла, що я дуже схожа на тата, ну, і
це татів тато росіянин. І коли цей флешмоб був після того, як фільм про Барбі вийшов, всі ж робили собі з себе Барбі, так? Можна було. А от я робила, ну, штучний інтелект, завантажуєш свою фотку, і він з тебе робить Барбі. І коли з моєї фотки зробилась Барбі, я подивилася в шоці, була я, блін, це мій тато реально у вигляді Барбі. Розумієш? От. І один раз, коли я виходила в ефір, у нас на каналі, де я працюю, був чи то День вишиванки, чи то День незалежності. Ми всі ведучі одяглися в строї, вишиванки такі красиві. І в нас гример мені каже, та яку зачіску тобі робити? Ну, вирішили косу заплести. І ми заплетили мені ту косу, і ми дуже довго ржали з цього, тому що в вишиванці сиділа Альонушка. Ну, просто було смішно. Шоколадки, голова, да? Голова з Рязані, все інше з України. От. І, власне, от в Анастасії Остроїновій теж така зовнішність дуже впізнавана, от як для акторки, дуже класно, тому що її важко з кимось переплутати. Кровь, це... не водиться, поди ж ти, да? Я дуже, ну, в неї російське прізвище теж, але тут не йдеться там про походження, це там ще щось. Я, ну, навпаки, мала на увазі, що в неї така, ну, ось, ну, от в неї дуже така російська теж зовнішність, яку, якби я просто це згадала, ні сіло, ні впало, як вони теж собі трактуються, типу, що, фу, ви взяли з російською зовнішністю акторку, грати, shame on you. Ні, не в такому сенсі. Просто гримери і, ну, всі взагалі підкреслювали це. Тобто вони творили її образ, її героїні, як мені здається, на основі взагалі російського фольклору. Там в одній сцені, де вона приходить до ресторану, вона взагалі її як матрьошку зробили. Вони зав'язали таку хустку, і вона реальна матрьошка. І далі оця греча її, оці російські слова, зачіска така характерна теж. Тобто в неї весь образ вийшов. Ну, не просто питання в там дуже схожій зовнішності там на типову російську зовнішність, а в цьому образі, який просто нагадує якісь там ляльки російські, там фольклорні і так далі. І от вони мені закинули, мовляв, що це теж не цивілізовано, не демократично, також, що це, значить, ксенофобія якась вже. Що а це... у нас вже ксенофобія щодо Русні не дозволена, чи що? Ну, вона ж не Русня, вона ж українка, і от типу, що це таке, ну, акцент на зовнішності, типу, в негативному ключі, що, ну, це справді не дуже біда. Окей. Тому, але я пояснюю, що я це зробила в комплексі, а не в тому сенсі, що це така от зовнішність неприйнятна для української акторки. Абсолютно ні. Але тут цікавий момент для нас, медійників, якщо ми вже починаємо розбиратися в хейт-спічі і в тому, що там прийнятно говорити, що неприйнятно, то Нацрада, наскільки я розумію, пообіцяла видати цілий список цієї всякої термінології. Я буду один з тих, хто піде одразу пікетувати цих... Можна, ідіть, пожалуйста, зі своїми списками, бо потім вони нам не розкажуть, що слово «жопа» не можна в ефірі казати. Ні-ні, там не про жопу йдеться. Та там, от повір, буде там, я не сумніваюся. Жопа – це російською у нас. Пробачте, дубця! А в нас були, були ж розборки з прямим каналом, де, здається, один, забула, Паярков сказав ні, ну, в ефірі. Та. Але чого це відбулося, як у нас Рада сказала? В нас же що недавно теж був скандал на телемарафоні, ведуча, Ольга Ємцева, так, яка з нами, до речі, працювала, ну, на Медведчуківських каналах. Вона порівняла Путіна і, ну, типу, як його алогічну поведінку йшлося в ефірі, там, здається, Подоляк в неї був в гостях, вона порівняла його з аутистами. Ну, це отож, ідіотизм. Не знаю, чи аутисти, люди з порушенням аутичного спектру. Ну, коротше, є такий теж, ну, стереотип, така манера, як, ну, типу, що аутисти странненькі, да? І от странненьке щось ми будемо називати аутичним. І це теж, ну, це неприйнятно, тобто людей з порушенням аутичного спектру це чуть-чуть обіжає таке порівняння, так? І після того здійнявся теж там галас великий, але і от, власне, після цього Нацрада сказала, що, ну, якщо є люди, там, журналісти, ведучі, які не розуміють, що цього говорити не можна, значить, нам треба це питання врегулювати, щоб були конкретні список слів. Але я про Ольгу Ємцеву ще хочу сказати, що, ну, по-перше, її, чи вона звільнилась, здається, з Еспресо, я пам'ятаю тоді, коли вона додала, там була в нас безумно матеріал про гей-прайд, і вона додала в кінці, типу, що
ну, що вона сподівається, більше такого не трапиться, що, типу, фу, це неприйнятно, і тому що потім пояснила, коли їй сказали, а що це таке в ефірі було, що це її думка, от вона там релігійна людина, і вона вважає, що це неприйнятно, це суперечить її поглядам. І далі мені розповідали, а далі вона пішла на Медведчуківський канал, і це не суперечить її моральним поглядам. Звісно, 100%. І далі мені розповідали її студенти, бо вона викладає в Поплавську, здається, чи де. Мені розповідали, по-перше, дівчата, що вона любить лишати дівчат-студенток після пар і їм розказувати, що секс після шлюбу неприйнятний. Після чи до? Ну, після. Ну, типу, такі виховні бесіди вона секс веде. Після шлюбу? Я подумав, що від цієї істоти можна чого угодно зачікувати. Секс до шлюбу, після пар лишала і казала, що секс до шлюбу неприйнятний, от вона так. І ще вона, теж мені розповідали її студенти, що писали, наприклад, дипломні на тему типу ЛГБТ-лексики в медіа, ну, типу, тема ЛГБТ в медіа, вона сказала, що вона запорить цю роботу, і вона вважає, що то, що неприйнятно, вона буде проти, вона буде валити. Друзі, я нагадаю, що ця, з позволення сказати, ведуща працює на єдиному телемарафоні. Де вона? На телеканалі «Рада» працює? Здається. Тобто, друзі, ще раз, я просто зазначу. На це лайно в новому держбюджеті виділені мільярди гривень. На канал «Рада», здається, 200 мільйонів, якщо мені пам'ять не зраджує. На от таких от людей. Но проклятий парахаскот і провокатори – це Лена Чеченіна і я. А от єдиний телемарафон – це хорошо. Ну, просто так, для розуміння. От, і ось, я просто, ти кажеш, за цитати, я просто хотіла зауважити саме про менеджерів, тому що ми говоримо, по-перше, про цю акторку, я хотіла сказати, про неї дуже хороші відгуки. Анастасія Стрінова, мене... Були, да? Ні, зараз є багато там людей, які працюють теж в, або в серіалах, ну, її з нею знайомі, кажуть, що це чудова людина, і, ну, і тут окрема велика тема, і я думаю, що можливо, тобі варто теж її торкнутися, вона достатньо цікава, з акторами, з кастинг-директорами. Це безправність акторів в наших серіалах. В кіно зовсім інша історія. Там дуже часто, якщо це хороше кіно, то взагалі актори є співавторами, так, які можуть пропонувати щось до свого образу, тому що вони його вивчають. Так? Тому що, якби, там, умовно кажучи, в кіно хорошому була персонажка з Коломиї, то хороша акторка би поїхала в Коломию, там би пожила і повивчала усе це. А от мені цікаво, ця людина, коли вона почує, я розумію, безправність і так далі, ну просто банально сказати, ну дивіться, ну яка, ну тобто, сорі, от ви кажете, я там з Коломиї, яка кура і гріча? Ну вона теж, напевно, цього не розуміла. Ну, є люди, які цього, ну, не розуміють цього. В них теж, це хороша акторка? Це ж, розумієш? Тут, не розумію. Ну, я читав, вибач, будь ласка, як готуються хороші голівудські актори до кіно. Люди реально по півроку реально вживаються. Я розумію, що тобі час не треба і гроші на це мати. Я це розумію. Окей, ну можна ж все одно це робити. Ну, просто Богдан, інтелект. Ви собі, що ти починаєш працювати в сфері, який суттєво занижена планка. І ти працюєш рік, два, три, п'ять, шість. Я вже 18 6. років там працюю. Я знаю, як це. Просто в тебе ця планка низька, і ти думаєш, вже в якийсь момент приходить розуміння, що це нормально. Вони щиро, багато хто з акторів, вважають, що, по-перше, вони знімаються в кіно, вони вважають, що вони готуються до ролі, що вони пропрацьовують персонаж. Я не знаю, що вони мають на увазі в цьому сенсі. Можливо, вони мають на увазі те, що вони просто текст вивчили. Ну, чи вони, ну, давай що? Оці слова, бо що у нас залишилось буквально там три хвилинки, що я просто хотіла сказати, що я часто думала, що, ну, там є актори, наприклад, є там сценаристи, може вони щось справді не розуміють, а от є справжні ляльководи, є справжні цинічні, падлючі продюсери, які то все чудово знають, все можуть прорахувати, але виявилось, що ні. Ну, по-перше, от хочу зацитувати, що про спільні зйомки з росіянами, виробництво контенту для росіян говорили впродовж війни, нагадаю, яка почалася з 2014-го, а зараз можна постійно почути, що після початку війни, і мається на увазі 24 лютого. От, наприклад, що каже Олександр Ткаченко, 2020 рік, він міністром був культури, здається, в 20-му вже був так. От він каже, захищаючи сватів, якщо цей серіал продається в Росію, таких випадків дуже багато, це дозволяє взяти більше коштів для зйомок в Україні з українськими акторами, українськими режисерами, українськими сервісами. Ці кошти залишаються в Україні, тобто це вигідно. Далі, у 2015 році на Київ Медіа Вікс, ну, як я вже на початку казала, велика така
така подія для медійників. От туди прийшли на одній з панелей його говорили у круті українські телепродюсери. От, наприклад, Віктор Мірський каже наступне: 2015 рік. Вони всі як один заявили, що вони не збираються, навіть попри війну, перестати співпрацювати з Росією. Типа, відстаньте від нас, ми не будемо цього робити. Угу. Цитую пана Віктора: я розділяю російську владу і російський народ, тому ми будемо співпрацювати з російським ринком. Це єдина можливість виробляти якісний контент і показувати його в Україні, Росії, Казахстані, Білорусі, а також продавати його на інші території. Менше ніж за 500 тисяч ми не можемо виробляти контент, який буде продаватися за кордон, бо тамтешні глядачі звикли до певної якості. Також говорили про те, що з іншими країнами дуже складний шлях, що з іншими країнами у нас різна мова, наприклад, з поляками, а з росіянами в нас то спільна мова, правда ж? Російська спільна мовочка у нас. І що, власне, ми можемо інколи та вдало співпрацювати там із поляками, і з хорватами, але це не масова історія. І тому ми можемо співпрацювати тільки з росіянами. А от так вони казали, і ці всі люди, їм не можна було нічого довести. Вони казали, що ви всі прокляті, ви не розумієте взагалі ринку, ви всі тупі. Зараз, після 24 лютого, вони сидять і плачуть: а у нас немає бібліотек, що показувати. Всі серіали, які ми зняли, не можна показувати в ефірі. От, і вони тепер думають, що робити, але для них є держбюджет український, який, я нагадаю, наостанок швидко, що Держкіно хоче зараз пропихнути свою стратегію розвитку кіно до 2027 року, і там зазначено, що на рік має бути фінансування на не менш ніж 600 годин серіалів, не менш і не більше ніж на 7 фільмів авторських, 20 фільмів для широкої аудиторії. Ти розумієш, що таке 600 годин серіалів? Це дофігіща. Та-та-та-та-та, друзі. Так що кушайте культурку. А ми проклятий парахаскот, друзі, тому що його казати, якщо воно, звісно. Дивіться вагітно до 13, супермаму, і буде вам щастя. Но це не точно. Лена Чеченіна, артоглядачка і краща культурна журналістка. Блін, безкультурна культура. Культура, коротше, ви зрозуміли. Лена Чеченіна, без всяких слів. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.